Ярослав Миколаївич, що відбуватиметься сьогодні в концертному залі Лофотського міського будинку культури? Це буде зібрання, громадські слухання громадян по вулиці, які проживають на вулиці Партизанська. Обговорюватиметься подальшу назву, тому що мешканці не згодні з тим, що її перейменували на честь Іоанна Тиркуна. Скажіть, будь ласка, хто ініціатор цих зборів? Самі ж мешканці вулиці, так. Тому що ніхто них не запитував. Опитування не проводилося? Не проводилося. Проводилося, їм доносилося, що так, їх вулиця будуть перейменовувати, але ж взагалі не згодні були з тим, що будуть іменно Партизанську вулицю перейменовувати. Скажіть, хто саме, яка організація перейменувала ці вулиці? Це було за розпорядженням Полтавської ОВА. У 2016 році, коли ми перейменували всі вулиці, ми живемо в одній громаді. І працювали за таким принципом. Депутат, якого обирали люди, якщо я неправильно щось скажу, зупиняйте, і ви теж, дозволяю. Значить, депутат йде на вулицю, збирає мешканців вулиці. Це було по Лохвиці. От я, наприклад, ми тільки зайшли в Раду у 2015 році, так? А до лютого 16-го нам треба було перейменувати всі вулиці. Нам було вказано навіть до якого числа. Так от я як депутат тоді поїхала на вулицю 63-ча жовтня. Ми зібралися всі люди. Люди вирішили, що це буде вулиця Дружби. Там було вирішено на цих загальних зборах, що вулиця буде називатися вулицею Дружби. Всі підписали. Окей? Правильно? Ми живемо в громаді. Це повноваження жителів вулиці. Так само ми працювали і в цьому році. Є вулиці, які зібралися, які обговорювали, які написали звернення. І ці всі звернення в нас є, ось відділ культури, я щось не так говорю? Так. Все так. Так, отут зібралися вулиці жителі Партизанської. Я, в принципі, їх розумію. До останнього люди надіялися, що вулиця, ну правильно я говорю? Да, правильно. Що вулиця не буде перейменуватися, бо... Не підпадає, не підпадає, так. Ну, якби, я не знаю. Правильно. Тобто, вони мали свою думку. Депутат до вас приходив, але вони там оговорювали і вирішили, що коли вже побачили, що прийдеться перейменувати, то вирішили підібрати назву гарну. А так як у них є загиблий герой, вони вирішать, як їм назвати вулицю. Правильно? Правильно. І тут приходить розпорядження голови ОДА, де вони... В області. На основі я з областю зв'язалась прямо в той самий день. Є ось хто там був, всі чули. Так? Яким чином воно попало в обласну адміністрацію? Якщо ви його передали, то воно попало. Ми не могли. У нас є два звернення, у нас є ця документація, ми готові через суд. Тобто перше питання, яке ми зараз, ви записуєте, яким чином попало воно в ОДА? Це буде ваше звернення, ваше прохання вияснити. Значить, що нам говорить це рішення? Що наша вулиця і ряд інших топонімічних об'єктів перейменовані. Але наша вулиця Партизанська чомусь вулицю Івана Тиркуна. Виникає питання. Ми знаємо, хто такий Іван Тиркун. Ми знаємо, що це священик, але це священик Московського патріархату. Люди, зараз війна, зараз відкрита агресія Російської Федерації проти нашої країни. І ми, думаєте, ми хочемо чи дозволимо, щоб наша вулиця носила ім'я московського священнослужителя? Ну ви розумієте всю, я не знаю, як це сказати, парадоксальність ситуації? Для чого ви просите назвати вулицю іменем московського... Це окреме питання, можна я ми відповім вам? Да. Жінка закінчить. Так дайте нам відповідь. Добре, я даю вам відповідь. Ви знаєте, що ми 4 червня минулого року перейшли, перевели громаду релігійну із Московської церкви в українську. Чули. Значить, на цих зборах ми, 183 людини були на цих зборах, ми проголосували про те, що, дивіться про що, на парафіальних зборах релігійної організації Благовіщенська релігійна громада Православної церкви України місто Лохвиця, ну, коди це не цікаво, було розглянуто питання про вшанування пам'яті благочинного Лохвицького і Чорнухинського митрофорного протоїерея, настоятеля Благовіщенської церкви Івана Тиркуна, в миру Івана Мценча Тиркуна, і звернення до Лохвицької міської ради стосовно перейменування однієї з центральних вулиць в Лохвиці його іменем. Ця видатна людина несла світло християнства і українства громаді самовіддано служіння людям протягом 43 років.
попри гоніння і поневіряння у часи радянської влади. За дорученням вищевказаних парафіяльних зборів прошу вас внести до порядку денного сесії та винести на сесію міської ради. Це ми звертаємося з цим зверненням до Радька 23 січня 2024 року. Ми просимо розглянути питання про перейменування однієї з центральних вулиць міста Лохвиця на честь видатного лохвичанина, благочинного Лохвицького і Чорнухинського митрофорного протоїерея настоятеля Благовіщенської церкви Івана Тиркуна в миру Івана Максимовича Тиркуна. Додаємо протокол, де підписали 183 людини. І після цього тиша, тишина, ответ. Ніхто нічого. Ми ні до кого не звертаємося. Чого іменем Тиркуна? Тому що, коли ми почали цікавитися цією особистістю, ну не знайшлося в Лохвиці жодної сім'ї, яка б сказала про нього щось погане. Він дійсно хрестив усі сім'ї. Він дійсно міг допомогти людям і таке інше. Робив це в підпіллі фактично, там з вулиці 8 березня. 43 роки віддавши громаді. І так як його ім'я, ну, якби несправедливо забути в громаді, тому що багатьох священників не вдавалося утримати в громадах, вони виїздили звідси, і якщо ж ви пам'ятаєте, то матушку після смерті благочинного вигнали просто із церкви. Оцей нинішній Михайло, він її просто вигнав. І саме цікаве, що зайшли ми в храм в день народження матушки. От ми цього не знали навіть. Кожна вулиця Лохвицької громади, кожна, включає сільські, перш ніж перейменувати свою вулицю, збиралися отак, з депутатами, ставили підписи. Центральна вулиця у нас це яка? Нам незалежності перейменувати, так? Чи нам, може, Герої України перейменувати центральну вулицю? Чи яку ви хотіли, щоб ми рубанули і перейменували так, як ви хочете? Ми не маємо права цього робити. Я ще раз прошу, закликаю, почуйте мене, будь ласка. Перш ніж перейменувати будь-яку вулицю Лохвицької громади, ми зверталися до жителів. Ні одну вулицю не перейменовано без їхнього бажання, без їхньої назви. Ні одну, все в нас запротоколіровано. Це раз. Ми не маємо права самі придумувати там, хто б що не просив, ми йдемо до людей, бо нас обирала громада. Зараз ми офіційно звертаємося в ОДА через гарячу лінію, шукаємо лист, на основі якого перейменували вулицю Партизанську. Згодні? І потім ми ще раз проводимо таке зібрання. Музей не визнавав, що партизани якось підлягають декомунізації. У нас є закон України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного, нацистського та тоталітарних режимів в Україні за заборону пропаганди їхньої символіки. Стаття 1. Тобто тут пояснюється все те, що вони будуть перейменовувати. Так? Пункт 4. І у самому кінці цього пункту, там є перелік всього-всього-всього, в самому кінці цього пункту, зараз вже погано бачу, є написано, крім нас, пов'язаних з опором та вигнанням нацистських окупантів з України. Бумажка подана в Держадміністрацію, подана. Жителі вулиці Партизанської проти перейменування. Взяли цю бумажку в Полтавській, у цьому Держадміністрації і відправили його. От жителі проти, ми остаємося на вулиці Партизанській. Ви, це ваше тепер питання, як ви її будете рішувати? Суд, не суд, ну ми категорично на тому, щоб вулиця Партизанська осталася Партизанською. Ми хочемо послухати історію найменування нашої вулиці. Наталія Івановна. Ти Сополовський, заступник Мерової. І далі, Наталі, розказуйте оцю історію. Команда загін рахував 53 чоловіка. 57. 53 чоловіка переріс у велике з'єднання. Оскільки чоловік переріс? Яке з'єднання? Близько 1500 чоловік, бійців. І вони влилися у ряди Червоної армії. Сам Соколовський загинув під Польщею. Так. А це вони в Лаптурі десь були, так, мабуть? Так, в Лаптурі. Так, загинув у Партизанській Босфорі у лісі Лаптур. І що, вони всі там комуністи були? Не всі там комуністи, я на список, треба підняти, подивитися. Ну так ви відповіли на наше запитання. Я розумію, що могло бути. Там же обласна комісія теж при очільникова от якісь перейменування. Наскільки я розумію, в газеті «Полтавщина» бачу там звіти щомісячні. Є таке, що якщо в загоні командир був офіцер НКВС, або... А він був.
А ваш депутат, ви знаєте, хто він? Вона да, звичайно. Вас... Він же ж... А була ж сесія, ви не бачили на сесії? Ні, мене він... не були на сесії, на жаль, навіть не знаю, хто депутат у вашій вулиці. Просто, чи, якщо ви знаєте свого депутата, чи він вносив якісь пропозиції на вашу вулицю? Так, звичайно, ні. Яка це буде? На вулиці в нас не було громадських обговорень. Ви чуєте? Взагалі депутат не обговорював? Взагалі нічого не було. О, я взагалі не можу вам сказати навіть, чи він взагалі знав про це перейменування, чи ні. Які ваші дії мають подальші, що будете робити? Ну як, ми зверталися на родову гарячу лінію, ми написали листа у інститут національної пам'яті. Ми звернулися також до пана Філіпа Проніна, щоб нам прокоментував це. От. І я думаю, що ми будемо чекати відповіді цих всіх владних структур. От. І думаємо, що 3 місяці в нас ще є, а потім після 3 місяців ми зберемося, ми оберемо собі гідну назву нашої вулиці, якщо це все нічого не дасть. Хоча є надія. Скажіть, будь ласка, вас збентежило саме оце прізвище Туркун, чи збентежило те, що без вашого відома перейменували? Нас збентежило те, що перейменування відбулося з порушенням Конституції України, з порушенням наших свобод і прав як громадян України. Ну, але ж я розумію, що такий час і все, але ж ви нас зрозумієте, що якщо ми будемо закривати очі на все оце, то до чого воно все дійде. Мій коментар як офіційного старости Благовіщенської громади Православної церкви України. В січні 2024 року на загальних зборах релігійної громади одне з питань було увічнення пам'яті Туркуна, священника, який відродив Благовіщенську церкву і який 43 роки служив громаді ревностно, навіть в радянські часи підпіллі. Мабуть, нема сім'ї тут, кого б він не хрестив, не відспівував, не святив. Було всяке. Ця людина дуже багато зробила для Лохвичини. 183 присутніх на зборі людини підписалися під цим зверненням, адресованого до мерії, до мера Редько, з проханням дослівно перейменувати одну з центральних вулиць міста Лохвиці, надати їй ім'я Туркуна. За 7 місяців влада нам навіть не відповіла дієво. Була відповідь, відписка з юридичного департаменту про те, що не на часі і змоги такої нема. Ми вирішили, що це питання більше піднімати не будемо до зміни, до оновлення влади. Але виявилося, що хтось взяв пакет документів, які ми адресували персонально меру, і відправили її на голову ОВА. Начебто пропозиція нашої релігійної громади була, щоб перейменували вулицю Партизанську на околиці міста, надали їй ім'я Туркуна. Ми цього не робили. В ОВА перейменували вулицю Партизанську. От. Нема тепер такої назви. Але хтось підбурював жителів цієї вулиці і натравлював саме на нашу релігійну громаду, на нашого священника, що це наша ініціатива була перейменувати саме Партизанську. Почалась колотнеча, почали бігати депутати, яких це питання обходило стороною місяцями. Тому ми прийшли сьогодні на збори, вислухали людей, їх позиція нам зрозуміла. Нам також зрозуміло, чого цю вулицю перейменувала ОВА. Партизанський рух очолювався весь в ті часи НКВС. І заступник Берія очолював партизанський рух. Тому зрозуміло, чому ОВА перейменувала вулицю Партизанську. Але громада не має релігійне до цього ніякого відношення. Перше. А оце підбурення, яке відбулося, я бачу три цілі. Мене дивує перше. 17 липня наша релігійна громада остаточно в суді довела законність свого переходу до Православної церкви України. Все. Московської церкви на теренах Лохвичини не буде. І буквально через кілька днів пакет з документами, начебто від нашої громади, попадає в ОВА. І це знімає гвалт. Людей хтось настроює проти ОВА, проти очільника військової обласної адміністрації Проніна. Бігають депутати, чомусь слуги народу, от, які начебто з вертикалі адміністрації президента мають спільні думки
спільні дії демонструвати, але тут було протиставлення, якесь підбурення простих людей, щоб вони писали в Київ, дзвонили в Київ на всякі гарячі лінії з приводу того, що незаконно перейменована вулиця Партизанська. Тому я тут бачу таке. Перше, стовкнути лобами жителів міста. Просто посіяти розбрат. Друге, недовіру посіяти до ОВА, до його керівника. Третє, визвати, викликати погані почуття у мешканців міста до громади ПЦУ, до церкви, нашої єдиної православної української церкви. І все це в часі збігається з тим, що Московська церква програла суд православній церкві Україні і громади. Глеб Львович, питання, хто винен, можна буде дізнатися якось? Я впевнений, що це і можна, і треба буде зробити. Я особисто, як староста громади ПЦУ, звернусь до правоохоронних органів з метою виявлення людей, які без відома громади відправили документи на очільника ОВА, не поставивши громаду навіть до відома до цього. Я впевнений, що саме ці люди стоять за розбратом, який посіяний в громаді, що саме вони спекулювали на почуттях людей. І маю надію, що ми почуємо їх прізвище. Я дуже дякую за те, що ви додивилися до кінця цього відео. І дуже приємно, що громада в Лохвиці не байдуже до долі, до своєї долі в тому числі. Тому погодьтеся теж, що трошечки, здається, одна із сторін лукавить, трішки лукавить. Тому ми будемо уважно слідкувати за розвитком подій. А ви підпишіться на наш канал, поставте отаку вподобайку, щоб решта глядачів YouTube теж могли подивитися наше відео.